Німецька сторона в своїх документах їх називала просто трофейні солдати. Холод такий, передроглі, дрожим. Дали перший раз 100 грам спирту і сказали, кричать «Ура!» і наступати. Водичка холодна була? Очень. Багато людей, вони просто-напросто потопилися в Дніпрі. Саме у цьому місці відбулося формування стратегічного плацдарму Червоної армії, звідки почалася деокупація правобережжя України. У цьому випуску CBN ми поговоримо про форсування Дніпра. Як Червона армія нібито переступила через Дніпро і найголовніше, чи справді перелом у Другій світовій війні відбувся саме тут? Битва за Дніпро. Військова кампанія СРСР проти країн Осі. У серпні-грудні 1943 року в ході Другої світової війни на річці Дніпро. У боях було задіяно близько 4 мільйонів людей з обох сторін. Лінія фронту становила приблизно 1400 кілометрів. На цьому місці, в якому ми знаходимося, це плацдарм, захоплений 37-ю армією під командуванням генерал-лейтенанта Шарохіна. Значить, і вони вийшли на Дніпро 27 вересня 1943 року, а вже 28 вересня почали його форсувати. Радянська влада розраховувала на те, що стрімким ударом вони переправляться на правий берег Дніпра і дуже швидко розпочнуть наступ. У нас наростало якесь таке возбуджене настроєння, що от ми до Дніпра дійдемо, форсуємо, ліж би форсувати, а там німці прогонять. Форсування Дніпра відбувалося вересень, жовтень і навіть листопад. В районі Черкасту, це і на початку грудня ще відбувалися бої на самому Дніпрі. Яких помилок пропустилася Червона армія тоді? Не було продумано головного концентрованого удару, скажімо, в одному місці, щоб захопити один великий плацдарм. І вже з цього плацдарму, ми будемо говорити такі в різних напрямках, проводити наступ на правому березі Дніпра. І тому кожна армія, яка виходила на Дніпро, вона змушена була своїми силами форсувати Дніпро, захоплювати плацдарми. Ночі почали форсувати, як вони були, передові отряди, сформовані з усіх батальйонів понемногу. Для захвату вже плацдарму на цій стороні. І на другий день, ночі вони, коли переправились, як тільки було сообщення, одразу всі почали переправлятися, хто на чому. В наступній частині відео ви дізнаєтесь, на чому солдати перетинали Дніпро. Як ця тактика згодом оспівувалась у радянській історії та те, до якої кількості невиправданих втрат це призвело. Ну як вони переправлялися, як згадують учасники бойових дій? Була дана команда переправлятися. Хто на човні, хто під руку дрючок, хто на плоту. Команда була дана. Вмієш ти плавати, не вмієш плавати, але необхідно було форсувати. Навіть в мемуарах іменитих радянських полководців вказано на те, що тобто акцентована увага на тому, що, скажімо, інженерні там понтонні частини вони не встигали, і тому Дніпро доводилося долати за допомогою, як тоді писали, подручних средств. Значить, ну що це таке? Це на швидкоруч збиті плоти. Це могли бути там, скажімо, двері із будинку, це могли бути діжки дерев'яні. І навіть плащ-палатки, які набивали туго сіном або соломою, значить, на них пробували переправлятися. Перспектива на такому підручному засобі була переправитися на другий берег доволі примарна. Чітко вказується на те, що багато людей вони просто-напросто потопилися в Дніпрі. Втрати були надзвичайно високі і порахувати їх на сьогоднішній день доволі складно, тому що значна частина людей вона просто потопилася в Дніпрі, утонула в Дніпрі. Це кінець вересня, початок жовтня, це вже погода ну, така собі. Значить, людина в повній бойовій амуніції, зброєю в руках мала форсувати, фактично вплав перепливати Дніпро, як тоді писали в газетах, на підручних засобах. Але пізніше от, в радянській пропагандистській практиці було прийнято говорити, що це таке ноу-хау Червоної армії, що не зупиняючись, ми переправилися на правий берег, дуже швидко захопили плацдарми і так далі. І це великий міф. Ветеран розповідає, чому щойно мобілізованих солдат втрачали значно частіше. Ми, 110-та дивізія, теж 110-та дивізія, підійшли к этому Дніпру, і з ходу резинові лодки, і ми сіли по 8 чоловік на резинові лодки і поплили на правий берег. Ну, коли плили лодки 4, ушли на дно,
Это все было под бомбежкой, под огнем? Под огнем, артиллерийским огнем это все. Он бомбил это, и снаряды пускал по реке. Взрывались, лодки выходили из строя, люди шли на дно лодок. И вот 4 лодки потонуло, остальные 6 наши добрались до бережка, а там был островок, и нашу лодку пробило. Но счастье наше, что мы уже почти на мели были. Вот так нам было, по шею. Водичка холодная была? Осінь, представте себе. А перед тим, як ми перейдемо до перебігу бойових дій, ви почуєте про так звану чорну піхоту. Навіщо Червона армія мобілізувала селян для форсування Дніпра? Чому ці бійці жили менше 3 тижнів і навіщо їх навмисно виставляли у передню лінію? Далі у випуску. В цілому в історії, в художній літературі, в кінематографі їх називають по-різному. Це і чорносвітники, і чорнопіжачники, і чорносорочечники, і там кукурузники, і мамалижники, в общем, багато, там до 2 десятків назв. Німецька сторона в своїх документах їх називала просто трофейні солдати. Чорна піхота – умовна назва піхотних підрозділів Червоної армії, які формували з цивільного населення окупованих Німеччиною територій після їх повторного захоплення військовими СРСР. Окрім втрат серед бойових частин, ми ще маємо говорити і про таке доволі трагічне і ганебне явище, яке ми називаємо чорна піхота або використання щойно мобілізованих чоловіків призивного та й не тільки призивного віку, яких використовували якраз для розширення плацдармів. Для чого це робилося? Ну, їх мобілізували для того, щоб зберегти, скажімо, тих бойових, які вже були з досвідом, а досвід у війні – це тиждень-два і більше. Ветеран розповідає, чому щойно мобілізованих солдат втрачали значно частіше. Я то в курсі вже діла був, коли летить снаряд, я вже знав, де він упаде. Старі бойці вже знали це діло, тому ми залишилися живі, а ті вони не знали. Батько Станіслава Петровича розповідав йому про те, як сам пройшов цей шлях щойно мобілізованого. Що він згадує, каже, просто дали перший раз 100 грам спирту і сказали кричать «Ура!» і наступать. І от вони, каже, ми бігли, кажу, біжимо. Рядом ті падають биті, а ми біжимо, кричимо, туди наступаємо, дали команду, в другу сторону наступаємо. Ми, як молоді, нас, молодих, у першу шеренгу. Старики вже, ті, що пройшли, мали бойовий досвід, були у другій, третій шерензі. Через такий підхід втрати Червоної армії були невиправдано високими. Ми маємо від 25 до 32 відсотків. Тих, хто мобілізований був з окремо взятого населеного пункту, ну, скажімо, там із Новогеоргіївська, теперішній правонаступником його вважається Світловодськ, значить, які загинули в перший там тиждень-два, ну, максимум місяць після того, як вони мобілізовані. От про таких людей можна чітко говорити, що це чорний піхотинець, навіть за умови, що могли, можливо, вже його і переодягли. Ця людина свій, що називається, бойовий обов'язок виконала в першому бою. Вступила в бій, і в цьому бою вона загинула. Загальна кількість втрат Червоної армії достеменно невідома. Самі лише Куцеволівці на братському кладовищі поховано понад 2,5 тисячі людей. Різні дослідники ж називають різні цифри загиблих. Кіровоградщина, як раніше писали, на алтар перемоги поклала там понад 150 тисяч осіб. Від них умовних оцих 25-30% це буде доволі велика цифра. Тих, які були мобілізовані на Кіровоградщині, загинули на Кіровоградщині, доволі часто це було поряд із рідним селом чи містом, або ж поряд із сусіднім населеним пунктом. І оцінки істориків, от, скажімо, під час форсування Дніпра середньодобові втрати, ну, там називають різні цифри, навіть в районі 20 тисяч за добу. Оці чорні піхотинці, вони ж не потрапляли в загальну статистику, в загальне зведення втрат Червоної армії, бо, ну, за великим рахунком вони були ще не обліковані. Це по-перше. По-друге, окремо взятому командиру йому лишні жертви були не потрібні. В наступній частині відео ви дізнаєтесь, чому Дніпро намагалися форсувати якнайшвидше. Якою була стратегічна важливість захопленого плацдарму і чому радянський диктатор присвоїв найбільше нагород ветеранам саме цієї битви?
Як тільки Червона армія почала підходити до Дніпра і стало зрозуміло, що форсування Дніпра буде найближчим часом, Сталін підписав наказ. Датується він 9 вересня 1943 року. Суть його зводиться до наступного, що усім бійцям Червоної армії, які перші переправляться на правий берег, тобто перейдуть, перепливуть, переправляться через Дніпро і захоплять, зачепляться хоча б за правий берег, захоплять плацдарм, всіх можна командуванню представляти до звання Героя Радянського Союзу. Значна частина людей просто-напросто потопилася. Значить, а ті, хто зачіпалися тут за правий берег і на плацдармах, ну, як правило, це люди жили там двоє-троє суток. Тому втрати колосальні і, на жаль, на сьогоднішній день вони не пораховані як слід. У нас не така велика група, нас німець встретив огнем. Ми відбиватися. Правда, там був случай такий, що нас пулеметчик чуть не утонув, ми його спасли, але зато він нас спас. Якщо б не пулеметчик, то... Якщо б не пулеметчик, ми були б або в воді, або взяти в плен. Ну, в плен ми не старалися. Вот, короче, мы вот как только высадились, сразу песок там, был и обрывы такие, вот и там узко. Я знаю, что мы высадились и сразу повернули сюда, в эту сторону, к центру, сюда, в село. Грязь была кто-то какая, тылы отстали. Мы подошли до берега, песчаный берег, уже разливы там были, и начали сосредотачиваться, какие-то вербы были, заросли и песок. И вот мы, значит, там сосредоточились, окопались, ну какое окопывание в этом песке, все обрушивалось. А якщо ми говоримо про битву за Дніпро, то це набагато ширша в часі події, і вона охоплює не там півтора-два місяці форсування Дніпра, вона охоплює і звільнення Лівобережної України, і захоплення плацдармів на правому березі Дніпра, і розширення їх до рівня стратегічних, і навіть наступ на самому Дніпрі, до тих пір, поки не утворилася єдина лінія фронту вздовж Дніпра, контрольована Червоною армією. В радянській історії також поширювали версію про фальшивий наступ радянських військ на німецькій позиції. Втім, Олександр Чорний спростовує цю версію, говорячи, що наступ був просто погано підготовленим та неорганізованим. Фактично, на середину жовтня вдалося захопити плацдарм оперативного значення і далі розвивати його чи розширювати його до рівня стратегічного значення. Значить, і з цього плацдарму командування 2-го Українського фронту планувало завдати отакий удар в кількох напрямках на Олександрію, на Знам'янку, на Кіровоград і на Кривий Ріг. За словами Олександра Чорного, швидкий темп ведення бойових дій був необхідним для Сталіна для демонстрації успіхів на конференції головам закордонних відомств 19 жовтня того ж року. Ця конференція була однією зі сходинок перемовин стосовно відкриття нового фронту в Європі. Сталін хотів показати, що дивіться, ми вже на Дніпрі і маємо такий плацдарм. Є документи, які датуються початком жовтня 1943 року, де чітко окреслено, що Червона армія має вийти, там, скажімо, на лінію Житомир, Кіровоград, Новоукраїнка, Первомайськ. Тобто це дуже потужний мав бути прорив. І оце Сталін бачив десь так на 19-20 жовтня 1943 року. Таким чином Куцеволівка відіграла ключову роль в цій історії. Коли ми форсували Дніпр, то з самого першого початку, з першого шага на Куцеволівську землю і до самого почти 20-го числа шли усилені ожесточені бої. І передишки ніякої не було. Внезапності ніякої не було. Може бути, десь на другому участку фронту. Але в нас не було такого. Ми як тільки форсували, вступили в бой, захватили там передові наші частини, плацдарм небольшой, і бої були до самого кінця ожесточені. Атака за атакою, контратака за контратакою. Тут бої такі були, що не було видно сонця. Все стояло в диму, в згарі, важко було дихати. Від Дніпра до Дереївки та Куцеволівки радянські війська просувалися близько 2-3 тижнів, паралельно ведучи складні бої, допоки ці населені пункти не були взяті під контроль. З цього плацдарму радянська армія перейшла на правий берег Дніпра, нарощуючи успіхи, а 6 листопада ціною великих людських жертв був звільнений Київ. В заключній частині відео ви дізнаєтесь про те, чому саме бої на Кіровоградщині стали поворотними на Східному фронті Другої світової війни. На жаль, на сьогоднішній день битва за Дніпро залишається до сих пір
значною мірою невідомою проблемою в межах Другої світової війни. В радянський час для того, щоб завуалювати трохи трагізм подій на Дніпрі, особливо в ході форсування його, ну, якраз було прийнято говорити про ці речі, про героїку, про значну кількість радянських бійців, нагороджених званням чи удостоєних звання Героя Радянського Союзу. Значить, і чомусь не звертали увагу на те, що серед 11,5 тисяч всього Героїв Радянського Союзу за всю історію цієї нагороди, ну, грубо кажучи, там 2,5, а за моїми підрахунками понад 3 тисячі осіб – це дуже високий показник. Оскільки Героїв Радянського Союзу не дали ні за битву під Москвою, ні за Сталінградську битву, ні за Курську битву разом узятих. Тобто це ще раз засвідчує те, що сама битва і самі події в ході битви, вони були надскладними для Червоної армії. Це, знову ж таки, один із аргументів на користь того, що перелом все-таки відбувався в ході Другої світової війни на Східному фронті, саме на території України, саме в межах судноплавної частини річки Дніпро. За словами історика, перший післявоєнний перелік цензурних норм був ухвалений вже у 1949 році. У ньому забороненими для публікації виявився перелік складних моментів у тодішній Великій Вітчизняній війні. Також заборонили їх дослідження. Битва за Дніпро залишається для нашої української сучасної історичної науки актуальною як ніколи. Ми маємо дати відповіді на питання, що сталося саме на Дніпрі. Ми в такий спосіб напишемо наше українське бачення Другої світової війни і дамо відповідь на питання, яким же був внесок України у перемогу над нацизмом. Відповідно, прописано все в концепції, радянській концепції бачення війни було таким чином, щоб людина навіть підсвідомо розуміла, що ті всі події, вони відбулися лише завдяки тому, що мобілізовані з Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки брали участь у цих усіх подіях. А скажімо, там територія України, територія Білорусі, територія Клин-Балтії була окупована. І на сьогоднішній день це дозволяє порушити питання про те, що де ж відбувся докорінний перелом у ході Другої світової війни на Східному фронті. Чи це все-таки Сталінград і Курська дуга, чи це все-таки битва за Дніпро. Я як дослідник стою на тому, що докорінний перелом відбувся все-таки на Дніпрі. І от як докази. Вся Курська битва в уявленні радянських істориків – це 50 днів, а бої за Кривий Ріг – це 124 дні. Нам потрібно сьогодні писати іншу історію, нам потрібно говорити про те, що перелом відбувся саме на Дніпрі.